Друзі, всім привіт! Ви на каналі Листівки від душі. Я зробила такий не дуже, може, симпатичний ескіз для сьогоднішнього малювання, але я хочу, щоб ми застосували все те, що ми малювали минулим разом. У нас була там і троянда, і кашка, і тому подібне. Да? Давайте почнемо з ромашок. У нас було декілька наприкінці там, да? У нас будуть ромашки наверху. Я малюю дві жовті, не дві, давайте три. Три жовті такі серцевинки цих квіточок. Помаранчевою фарбою ставлю крапочки. І зараз беру темно-зелений, гарнесенько його розвожу з водою. І швиденько-швиденько намалюю навкруги ромашок пелюсточки. Дивіться, можливо, ця листівка вам буде здаватися, що ми вже щось подібне малювали. У нас були волошки і маки. Але мені захотілося от саме закріпити те, що ми пройшли. Про вправи, про все інше. Я взагалі от і розтушовую. Швиденько-швиденько розтушовую це все гарненько. Дивіться, я розтушовую тільки знизу, і потім в мене наступна ромашка. Раз, два, майже водичкою малюю. Три, мені потрібно просто, і оця буде зверху, наприклад, да? Раз, два, раз. Такі вони трішечки в мене, оця. Тут от трішки я зеленого додала, наче затемнення. І навкруги цих ромашок також швиденько-швиденько, аж в мене труситься стіли, камера і все труситься. Швиденько-швиденько замальовую простір. Я просто до чого? Я завжди, щоб ми використовували те, що малювали. Да? Тут буде такий фантазійний сюжет у нас. Оця ромашечка є. Тепер нам треба її підкреслити, що вона дуже біла. І отут от гарненько, пам'ятаєте, я буду нагадувати вправу, ми від фарби йшли на нівець, да? Фарбу. Отут я також оцей зелений колір на нівець, я його звожу. Тобто в мене буде тільки кут зелений, а все останнє буде білим. Знову я беру темно-зелений, просто зелений колір, не темно-зелений, я його називаю темно-зеленим, а він просто зелений. Додала туди умбри, і от по цьому мокренькому йду цією фарбою. Вона в мене розтікається, бо тут вологий аркуш. Вона розтікається. І це добре. І от я йду. Воно розтікається, акварель сама утворює малюнок. І от я його їй трошечки тут допоможу. Далі, дивіться, от цим же ж зелений з умброю, що я можу? Я можу розділити пелюстки. Знову, до наших вправ. Пам'ятаєте, на початку я казала, без натиску пензликом, лише тоненьким-тоненьким я веду лінії. До речі, оцей пензлик в мене на кінці виходить більш тонкий, ніж тим, що я вам малювала вправи. От я прям на нього дивлюся, і він дозволяє робити лінії більш тоненькі. І отак от заходжу на кожну туди серединку і затемнюю. Розділяю пелюсточки, вимальовую. Отут от біле на білому, бо зустрічаються позаду три ромашки. От нічого страшного. І ще крапочками, знову ж таки, пригадуйте наші вправи, я ставлю внизу оцю серцевинку. Вона коли зрощується з квіточкою, вона така, і пензликом без фарби, трошки я його водичку і трошки витерла, я роблю, розмазую трішки про об серветку і роблю серединку такою напівпрозорою в
Взагалі фарби акварельні можуть бути різні. Я бачила, ми ж робили коли китайські, вони такі іноді виходили взагалі дуже яскраві. Але це також красиво. От вимальовую ромашки. Бачите, я тут обвела. І швиденько треба його водичкою, швиденько, щоб в мене не виникло, наче я не хочу зараз це робити, щоб не було, ну, от, щоб не було лінії пелюстки більш темної, ніж фон. Бачите, знову починаєш малювати, і всі слова кудись уходять. Я в гарному сенсі, я підкреслюю, що ми коли малюємо, ми займаємося з вами такою собі терапією. І от коли не поспішати, спокійно це робити, от дивитися, це дуже круто. Так цікаво завжди, коли даєш якісь вправи, і буває там навіть на тренуваннях фізичних і таких. Ну, людина завжди хоче одразу щось таке цікаве. І от вона каже: типа, а навіщо вправи? А коли танцювати? І мені завжди подобається, коли, наприклад, ми малюємо тільки там пензликом лінію, чи ми тільки починаємо займатися на уроках там якихось фізичних, вже казати, ви вже малюєте, чи там ви вже танцюєте, ви вже займаєтесь. І бачите, поступово, це я можу зробити тільки поступово, насичувати задній фон фарбою темною, все темніше і темніше, темніше і темніше. Звісно, можна якоюсь іншою технікою намалювати ромашки, але в нас зараз такі. Так, далі. Кашка. Отут, бачите, гарненько було намальовано. В нас іде стебло, і на ньому зверху жовті штучки. І ми так і починаємо. В нас іде стебло. У нас буде все таке, знаєте, як в книзі, не сформоване в якусь букет. А там, типу, один малюнок з одного боку, з іншого з іншого. От в мене кашка зараз тече сюди на ромашки, це не страшно. Я її вимальовую. І я даю їй риси, які їй дуже присутні. В неї є оці пелюсточки через деякий час. І вона сама жовта. Так, і ми це робимо. Спочатку жовтим кольором. В мене є на палітрі. Я ставлю крапочки, пам'ятаєте? Вона взагалі. Зараз знову її достану. Вона така жовта, як яєчний жовток. Але я почну зі світлих відтінків. З жовто-лимонного. Ось такі вимальовую, бачите, такими штучками. І навіть, а можливо, вона і там десь є. Я також вималюю. На задньому фоні є. Беру жовтий кадмій, просто жовтий, і до цих хмаринок додаю жовтого кольору. Можна було ставити крапочками, як ми з вами на вправах робили. А зараз в мене виходить, що в мене хмаринка жовтого є, і я до цієї жовтої хмаринки додаю ще жовтого. Є. Сюди ж я можу взяти вохру. Гарнесенько. І додати вохру. Я додаю її внизу, там, де вона при стеблі, щоб підкреслити, що от кашка вона світиться, да, а в глибину йде більш темно. Я це підкреслюю. І поки що можна навіть залишити, і потім, коли вона підсохне, подивимося по часу, додати більш темно.
темніших відтінків. Так, тепер в нас мак. Да? Бачите, ще такі зелені штучки і мак. Давайте спочатку мак намалюємо. Я беру яскравий червоний. Буду старатися робити прозорим. І отут десь намалюю мак. Притисла пензлик. Оп, велику пелюстку намалювала. Швиденько водичкою все розтерла. Є. Сюди ж вниз додала фіолетового, щоб воно так гарнесенько пішло туди. І додам ще чорної фарби. Гарнесенько. Верх беру червону. Тут ще дуже класна річ. Я поки що не можу зрозуміти, як краще її пояснити, як ми беремо на пензлик фарбу. Тобто я завжди за те, щоб ми брали не дуже багато. Але не засмучуйтесь, якщо у вас от вийшов дуже така пелюстка яскрава. Чому не засмучуєте? Знаєте, буває, я пригадую завжди, коли там дівчата хочуть навчитися гарно фарбувати собі очі. Спочатку вони це роблять дуже яскраво, да, там дуже великі стрілки, там дуже яскравий макіяж. Але потім вже, коли вони до цього звикають, коли вони це проходять, вони роблять дуже гарний, дуже такий ніжний мейкап. Тому треба пройти через все. Можливо, якщо ви намалювали і у вас мак дуже такий яскравий, нічого страшного, ми його залишаємо, ми ним також захоплюємося, ми ним також насолоджуємося. Так, і давайте ще я, поки мені треба, щоб ця пелюсточка підсохла, в мене буде позаду мака така штучка. Я зараз малюю її плашмя пензлик в одну сторону, в іншу. І я отак замальовую, буде по ньому малюватися пелюстка, по цій штучці. І отут ще буде. Тут мокренько в нас, тут все розтікається, все вологе. І можна сам в мака цю пелюсточку. Зараз я її вам відірву, щоб ви її побачили і собі побачите. Така вже вона відсвівша, це дуже велика. Але, тобто ми малюємо раз, цього йде раз, раз. І поки воно вологе, ми вимальовуємо зазубринки. Бачите, в мене це поки що однією фарбою, тому я взяла зелений більше, і поки воно мокре, додала вологе на бутон і тоненько провела по стеблу, тонесенько. І отут можна трішки додати. Отут можна, до речі, додати такого у кашці. Так, трошки. Я відтіняю. Я не замальовую це стебло. Я його відтіняю. І тут також. Тут можна обережно. Тут у нас ще мокрень. Акварель підсихає, вона забирає свою, віддає свою глибину простору, і можна трішечки підтемнити це все, затемнити. Да? Дуже, дуже гарно. Я взагалі ромашки дуже люблю малювати. Оця техніка, коли ми їх відокремлюємо від простору, відокремлюємо, вони потім просто сяють, да? Вони такі цікаві в нас вийшли. І в нас залишився, що ще? Я хочу, щоб ще трошки мак підсох. Я беру жовту фарбу, таку достатньо я розвела, і крапочками виставляю кашку. Можна навіть сюди крапочки поставити. Бо на серцевинках там є крапочки.
Крапочки, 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 крапочки. Якщо ви недавно малюєте, ви повинні розуміти, що от я зараз вмальовую, да, тобто, ну, я там, я малюю, в мене є якась практика позаду, да. Тобто в мене це буде виходити трішки краще, ніж там у вас. Через деякий час ви обов'язково також навчитеся це робити. Просто робити практику. І не цуратися того, щоб постійно щось повторювати. Тобто в цьому є дуже класна річ, коли ми щось от трошки повторюємо, повторюємо, повторюємо. Є. Так. Переходимо до нашого маку. Знову беру червоний з водичкою. Бачком пензлик притисла. Вималювала пелюстку. До цієї пелюсточки внизу фіолетовим потекли чорним. Є? Знову вимочила, помила пензлик. Вже брудна водичка. Вимочила його на серветці. Вже не буду, напевне, міняти, бо будемо зараз закінчувати цю листівочку. Хоча це дуже впливає. Треба, може, поміняти. І знову сюди чорний фіолетовий. Даємо йому підсохнути, поки воно підсихає. Ми беремо зелений і вимальовуємо ще якусь рослинку. Отут бульбашку її. Стебло, пелюстку, не пелюстку, а листячко. І тут такі маленькі штучки, які готові відкритися. Ромашка, вона стебло іде вниз. В неї у ромашки, наскільки я пам'ятаю, листя, воно таке як голочками йде, як на укропчик схоже. Так. Тобто ми ромашку до цього букету також приєднали. Ми можемо, знову ж таки, щоб нам додати якоїсь такої, бо там в нас виокремлений простір. Ми можемо у цьому просторі також залити це все водичкою. Ми можемо взяти гарненько, вимочити пензлик, а сюди жовтеньким додати. І от така в нас листівочка виходить. Ну, вона вийшла трошки хаотична, як я і попереджала. Вона більше про те, що ми робимо, як ми вимальовуємо. Да? Вона більше про те, щоб закріпити навичку, яку ми робили. До речі, ви можете обрати все, що завгодно. Ви можете навіть намалювати, наприклад, з цієї листівки лише ромашки по всій листівці. Я дуже думаю, це буде взагалі бомба. Просто бомба. Ви вже знаєте, як. От. От таку. Все. Дякую, що дивилися. Напишіть, будь ласка, як вам. Мені завжди приємно, коли ви залишаєте зворотній зв'язок, щоб собі розуміти, чи туди ми рухаємося, чи треба завертати в інший бік. Дякую, малюйте з задоволенням і гарного дня!